десь буквально було днів 4 чи 5 тому, ми з Оксаною спали вдома, серед ночі почули на вулиці, там де ми живемо, постріли. Три постріли, хтось стріляв прямо на вулиці. І, ну, коли це прямо це чуєш серед ночі, ну, в цілому постріли, це ну, то, не то, що ти хочеш чути, а ну, в місті, зокрема. І я чув, було три постріли. Я думаю, блін, ну, типу, спочатку налякався, подумаю, треба піти подивитися, що тут відбувається, бо інтерес, якби, ну, переважає. І я підійшов, типу, до вікна, відкриваю вікно, подивитися, ну, що відбувається. І якраз, коли... підсвічуючи. Хто стріляв? І якраз, коли я відкриваю вікно, я чую, що відкривається вікно також в когось з сусідів будинку. І мужик так прям надривисто кричить: «Ти довбойоб? Ти довбойоб? Я тебе питаю, ти довбойоб?» І типа побігли, якісь хлопці були. І я думаю, ото типу... То це були петарди чи все-таки зброя? Ні, це був пістолетний. Але ага. Я не знаю, чи це був... Я просто не розбираюся, чи це був там холостий. Там їх буде і пістоль. Я не знаю, чи це був холостий, чи це був той, але це був пістолетний звук. Пістолетний звук. Ото... Знаменитий пістолетний звук.